Під стінами житлового комплексу, забудовником якого являється Євробуд, натовп обурених людей. Мешканці шоковані цінам, які їм потрібно сплачувати за електроенергію. В такій ситуації люди опинилися через те, що їхній будинок так і не перевели на баланс «Київобленерго». От в цьому місяці, так як вже холодно і отоплення, да, пользуємося. 500 кВт, 2665 гривень. Це тільки електричество. Подорожання ще як-то от совпали. У нас літом почалися зібрання жильців відносно того, щоб створити ОСББ. Після цього скільки? Неділя, мабуть, пройшла. Вивісили нам об'явлення, що от тепер ми будемо платити як юрліця по ціні 4,05. Багатоповерхівку здали в кінці 2019 року. Мешканці сплачували за електроенергію по гривні 68 копійок. Але згодом ціна почала значно зростати. Забудовник пояснив, що виконав всі вимоги технічного характеру. Проте на баланс обленерго з невідомих причин будинок так і не здали. Люди в розпачі, адже попереду новорічні свята. Як їх проведуть, не знають. Ми не розуміємо, чому ми маємо сплачувати по повищених тарифах. Ми зверталися до забудовника. Забудовник казав, що він всі документи надав. Люди платять там деякі по 3, по 4 тисячі за світ. Дайте відповідь. Ніякої відповіді, нічого, всі мовчать, нічого, всім вигодно. Їм вигодно, тому що ми платимо по такій сумі. Ми не тільки платимо там по такій-то сумі, але діло в тому, що ще нам дають квитанції, на яких немає ні подпису, ні, ну, подписи, печаті немає. Тобто цю квитанцію нікуди не можна предложити. Ось так мешканці стали заручниками забудовника «Євробуд». Кажуть, до всього власник компанії Володимир Шуляренко ще й вимагає з кожної квартири по 200 гривень, мовляв, на програмування лічильників. Виставляє рахунок по 5,36. Виходу у нас другого немає, і грошей дуже немає. І ми цю ціну використовуємо і нараховуємо для населення. Мешканка будинку звернулася в онлайн-формі у ДТЕК з таким питанням. Стороною забудовника був оголошений збір коштів у розмірі 200 гривень на перепрограмування лічильника. Ми наразі не маємо інформації, чи була здійснена дана послуга. Відповідь тепер ДТЕК. Інформація про програмування лічильників наразі не відслідковується. 200 гривень ми здаємо на лікарство. Ми ні за що, на що ми здаємо 200 гривень? Тож мешканці пішли за інженером, щоб він показав всі необхідні документи. Однак спілкуватися або показувати документи відмовився. То ви нам будете звернення, яке обіцяли показувати? Буду. Коли? Звернення. Тоді, як я дам письмове звернення, а ви ж тільки що репортерам на камеру казали, що ви усі документи зараз з офісу передасте. Вже нічого показувати ви не будете, так? Співзасновниця просвітницького проєкту «Комуналка» Ольга Фесік розповіла, що такі випадки трапляються дуже часто. Завищену ціну мешканці житлового комплексу можуть сплачувати через те, що забудовник досі не виконав всі технічні умови та не опломбовані лічильники власників квартир. Лічильники квартирні точно ще не опломбовані ДТЕКом, Київськими регіональними електромережами, і ще точно не відбулося підключення поквартирно. Щоб мешканцям дізнатися, який в них стан справ, вони мають попросити в свого забудовника, по-перше, технічне рішення саме на цю адресу, або якщо це декілька будинків, може бути таке, що вона не на адресу, а на кадастровий номер земельної ділянки. Через велику вартість електроенергії більшість жителів не знають, як проведуть цю зиму. Люди втомлені і виснажені. Вони неодноразово зверталися до селищної ради та інших чиновників, але результату так і не отримали. Світлана Звонок, Олександр Кравчук, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».